Нещодавно в одній із соціальних мереж з'явилось повідомлення завідувача Мирноградської бібліотеки сімейного читання, яке більше нагадує крик душі. Йшлося про те, що кожної ночі будівлю закладу буквально калічать та розбирають по шматочкам. А після останньої події терпець взагалі урвався. Утром 30 марта я прийшла на роботу, я побачила таку картину. На стіні був розбит і вирван зі всіми проводами дзвінок, який призначався для людей з обмеженими можливостями. Я дуже сильно розстроїлася і накопилось уже столько много негативной информации по поводу различных повреждений библиотеки, краж, бития стен мячом, кулаками. Поэтому у меня была такая реакция написать заметку. Бібліотека сімейне читання розташована в будівлі 10-ї Мирноградської школи у мікрорайоні Молодіжний. Вже здалеку радують око її красиві стіни, де зображені величезні книги та казкові герої. Та коли підходиш ближче, жахаєшся. У багатьох місцях вони розбиті, поколупані та потріскані. Працівниці бібліотеки розповідають, стіни не тільки б'ють м'ячем, бо поруч спортивне поле, а й регулярно колупають ключами, б'ють кулаками, засовують у тріщини сірники та підпалюють. Зразу входу в бібліотеку была развернутая книга, и там маленький принц. В общем, его изувечили как могли, вот, дорисовали, порисовали, и пришлось его просто-напросто зарисовать, затушевать. Вот. Потом девочка, которая на фоне глобуса, по-моему, я, вот, эту девочку тоже лицо ей все разбили, расковыряли. Ну и так весь фасад. Від регулярних нападів страждають і ролети. На кількох вікнах їх уже не можна відкрити. А вхідні цієї зими взагалі вкрали. Отож, довелось повністю міняти двері, які до цього були скляними. Полюбилась бібліотека, а точніше територія навколо неї, ще й місцевим наркоманом. З обратної сторони нашої бібліотеки, де у нас комп'ютерний зал, постійно бачимо людей, які навпроти окон коляться. Ми бачимо шприци, справляють свої нужди различного рода. Вот. Это самое больше нас поражает и удивляет, что зачем так люди поступают. Працівниці бібліотеки намагаються підтримувати заклад в нормальному стані. Але чи не щодня історія повторюється. А тим часом життя тут кипить. Сюди приходять не лише діти, а й цілі сім'ї. Скачать презентацію якусь, або зробити для школи, ну, або так просто поіграти. Ну, так, прихожу не часто. Когда как? Когда рефераты скачивать, когда поиграть. Скажи, пожалуйста, ты видишь, что там вот разрушают вашу библиотеку? Может, видел кого-то? Что думаешь по этому поводу? Это вандал какой-то уже. Колектив бібліотеки регулярно викликає правоохоронні органи, та результату жодного. Звертались по допомогу і до місцевої влади. Проблема есть. И ко мне обращался руководитель. Она обращалась за ремонтами ролет, она обращалась за ремонтами входных дверей, и мы в этом ей помогали, и ремонты были выполнены. Видеонаблюдение у нас в проекте «Безопасный город», который мы разрабатываем совместно с ПРООН. Працівники та відвідувачі бібліотеки дуже хочуть зберегти заклад в початковому вигляді. А тому закликають городян мати совість і не руйнувати те, що збудовано для загального блага. Отримати ж коментарі від правоохоронців ми так і не змогли.